Першими відвідувачами нової кованої кози на Тернопільщині стали гості Коза Фест. Вони також наряджали кіз місцевих жителів та смакували молочною продукцією. Так святкували аграрно-мистецький фестиваль у Козові 13 серпня. Ми намагаємося відродити наше минуле. Сама назва Козафест вона ж походить, звісно, від чого, як і назва Козова. І ми хочемо донести людям, показати людям, що було дійсно, як воно було, чим займалися наші предки. Кажуть, от і зараз буде у нас і парад, кіз, і ігри всякі, і тут вироби будуть. Молочні вироби, які, кажуть, продуктує коза. Ну і так ми намагаємося таким чином привити людям то, що вже може трошки забути. Цього року фестиваль у Козові провели вдруге. Дату перемістили на літній період, щоб залучити до участі якомога більше дітей. На святі малечі влаштували розважальні конкурси та ігри з козою. Ми хочемо, щоб цей фестиваль відбувався кожного року, став традиційним. І перемістили ми його з вересня на 13 серпня. Нам здається, що це вдаліший час, тому що і діти ще всі тут. І з погодою нам надіємося, що буде завжди сприяти. Тому так зробили. Організатори фестивалю все ті ж самі. Основні партнери фестивалю – це аграрії Козівського району і Іван Адамович Чайківський з групою фірм, які тут в Козівському районі, вони є найбільшими партнерами, найбільшими тими, хто долучився до цього фестивалю. Фестиваль відрізняється в першу чергу тим, що ми сьогодні відкриваємо скульптуру, такий знак кози, знак міста Козови, символ, можна сказати, від чого назва і фестиваль, від чого і назва самої Козови пішла. Прибули на фестиваль гості із різних куточків України. Вони голосували за найкращу козу та розігрували у лотереї свиней, гусей та риб. Буде весело, я так розумію, тому що музика, тому що дуже багато всяких підприємців виставили свою продукцію, сири виставили різних виробників. Там бачив броварня якась виставила свої товари, м'ясокомбінат тернопільський щось смаже, дуже пахне, файно. Ну і так, як свято, там ремісленників виставили свої там продукти, отаке от. А у вас є подібні фестивалі? Проводяться теж такі, ну не такого рівня, звісно, фестивалі, там вони поменше. Поїхали на такий заклад, якраз співпали, будемо так казати, відвідини з таким фестивалем. Чому не приїхати там тих 20-30 кілометрів від Тернополя на таку подію? Я вважаю, що вона варта тої уваги. На фестивалі виступали місцеві місці, а гастрономи та майстри краю демонстрували свою продукцію. Завершували дійство відомі на Тернопільщині музиканти. Як на всякому кожному фестивалі, в нас є і гастрономічна частина, і культурна частина. Ну, гастрономічна, зрозуміло, що козівські і тернопільські гастрономи будуть пригощати козівчан і гостей, а культурна частина буде складатися з двох ніби таких розділів. Перший – це місцеві митці, митці з сусідніх районів, з Козови, з Підгай, з Підгаєць, з Бережан, з Борова, будуть показувати свою творчість, всілякі колективи, і танцювальні, і пісенні. А потім вечірня програма буде складатися з трьох таких великих номерів. Буде співати Іра Борисюк, відома тернопільська співачка, і два гурти. Один з них – сержант Блюз, другий – Настасівські музики, дуже відомі на Тернопіллі такий гурт. І завершиться все дискотекою молодіжною, як кажуть козові, гопавкою. До скількох вона буде, не знаємо, але надіємося, що все це дуже прийде до душі і козівчанам, і гостям селища.